Кадівка. Я на кар'єрному озері. Ось так зараз тут 25 квітня. Ще прохолодно, сонце світить, ще немає тих, хто купатися. Це вже потім, як потепліє, а зараз ні рибалок не бачу нікого. А ось так тут. Там вон зеленіють вже кущі, дерева ще ні, а кущі вже зеленіють. І ось так, таке озеро. Тут гарно, це моє улюблене місце, де я люблю відпочивати тут. Приходжу сюди. Знімаю депресію тут. І тут отак. Ось така вода. Ось така вода. Буду приходити, коли буде час, я тут буду завжди.